Був запит від військових, щоб демонтували, звільнили цілу вулицю від всіх конструкцій, які були заввишки 2 метрів і більше, тому що вони заважали огляду з певного місця. Демонтували не тільки борди, а й стели АЗС, наприклад, якщо вони також заважали. Також в результаті ракетних обстрілів міста були демонтовані, можна сказати, окупантами такі рекламні конструкції. Залишки ми знаходили за кількасот метрів від місць прильоту. Також після таких обстрілів деякі ставали аварійними, тому теж їх необхідно було прибирати. Виконувалися ці роботи дуже оперативно, швидко, в будь-яку погоду, між активними обстрілами, тому що необхідно було місто готуватись до оборони в той час. Окрім рекламних конструкцій, працівники департаменту за допомогою техніки комунальних підприємств демонтували незаконно встановлені тимчасові споруди. 25 віддали на потреби Збройних сил України. Особливо це актуально було в осінньо-зимовий період, знову ж, щоб забезпечити мінімальний побут військовослужбовців, які знаходились на лініях оборони, і для того, щоб вони були більш мобільними. Тобто лінія оборони постійно знаходилась в русі, необхідно було переміщатись військовим, вони могли, мав з одного місця перемістити з невеликими зусиллями на інше місце. Робота над демонтажем незаконних МАФів триває. Залишилось багато ще після прильотів аварійних конструкцій, які необхідно в першу чергу буде прибрати з міста. Законність та встановлення тієї чи іншої конструкції перевірятиме комісія з питань упорядкування, яка робила це до повномасштабного вторгнення. У нас є акти, складені такими комісіями, такою комісією, де визначена законність чи незаконність встановлення цих конструкцій. Якщо вона ще до 24 лютого була незаконна, тобто вона законною після стати не може. В першу чергу ми будемо проводити роботи з демонтажів таких саме конструкцій. За словами адвоката Андрія Зінченка, законність по демонтажу тимчасових споруд має бути дотримана. Якщо він не є законним, це питання вирішується досить швидко, без залучення суду. Між тим, існують малі архітектурні форми, які, по-перше, мають законні документи, а по-друге, які виглядають як такі, що мають законні документи. А є ще такі, які нібито мають одні документи на малу архітектурну форму, яка має бути, наприклад, пересувною або, наприклад, безфундаментною. На її місці з'ясовується, що вже є фундамент, є капітальна будівля і вона має юридичну адресу, а ось з таким колишнім МАФом і фактично нерухомістю ситуація без суду не пройде. Між тим, якщо казати про питання передачі таких малих архітектурних форм на потреби Збройних сил України, то потрібно в першу чергу дивитися на ситуацію. Мені здається, що в новому місті Миколаєві не повинно бути місця для таких споруд, які спотворюють його образ і стають таким атрибутом спотвореного міста Миколаєва чи як це, асоціацією з нашим містом. А якщо такі і будуть, то вони повинні бути красивими, як це є за кордоном, і прикрашати місто, бути його ізюмінкою. На початку 2023 року Департамент внутрішньо-фінансового контролю та протидії корупції оголосив конкурс на закупівлю та визначення підрядника, який проводитиме демонтаж конструкцій. Нагадаємо, рекламні конструкції почали прибирати 18 березня 2022 року відповідно до розпорядження обласної військової адміністрації та рішення виконкому міськради. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.